Південний Буг бурлить та кипить під навалою техніки. Тільки-но завершився нерест, одразу кілька замснарядів вийшли очищати дно річки від намулу. Дали обороти, включили масу. Очищали річку десятиліттями. Результат бачимо щодня, споживаючи воду з крана. За роки назбиралося болото. Його треба все убрати, бо дуже світе вода, нема глибини. Комплексне очищення Бугу та, відповідно, покращення якості питної води – один із головних пунктів концепції інтегрованого розвитку «Вінниця-2030». Базу для цього у місті почали готувати ще кілька років тому. Придбали два замснаряди і баржі, розробили проектну документацію, провели тендери та підготували місця для складування мулу. Після нереста вже активно розпочаті роботи. В нас сьогодні на воді працює 3 замснаряди. На даній локації ще 2 замснаряди в стадії завершення комплектації. На наступному тижні вже в середу має з'явитись екскаватор «Амфібія». Вже намили 40 тисяч кубічних метрів мулу, а це немало небагато – 800 вантажних автомобілів. За день один замснаряд завантажує до 40 машин. Розрихлює зубами, це донні відкладення і гідророзмив, розрихлює. Тобто донні відкладення, вони перев'язуються в пульпу, по пульпопроводу вже замснаряд подає у карти намива, там далі вони знаходяться, в карти намива. Карти на намивах, ця пульпа за деякий час осідає, тобто звичайні частиці опадають на дно, а чиста вода уходить вже знову в річку. Миву вздовж річки створили декілька. Після відстоювання мул з них вирушає на просушку. Беремося з іл, який відстоявся в ямі, возимо сюди. Через неділю він вже стигнує підсох, щоб можна було погрузити на машини. Йде екскаватор, грузи машинами з ями, той відстойник іде сюди. Воно просохло таке, щоб було густою, і вивозимо на свалку. Цьогоріч на розчистку Південного Бугу з міського бюджету планують витратити 15 мільйонів гривень. Почали на ділянці від мосту по об'їзній до 29-ї школи. Тут Буг стане глибшим майже на 2 метри. Загалом же річку прибиратимуть аж до Сабарівської ГЕС. І сумарна кількість кубів, які мають дістати з дна – 320 тисяч. Це дуже великий об'єм, враховуючи те, що це замовником є місто, а не держава. Це дуже великий об'єм, навіть, можна сказати, амбіційний об'єкт. Тендер на проведення робіт виграла київська компанія, яка спеціалізується виключно на меліорації і цивільним будівництвом не займається. Чистять інші міста, села, чистять, але не в такій великій кількості. Там порядка від 20 до 40 тисяч кубів. Тобто по таким масштабам, це, за мою практику, це перший об'єкт такий. Тож за тиждень підрядник планує випустити на воду додаткову техніку. Це баржі та 2 плаваючі екскаватори, що дістають з дна річки більш тверді пласти. Окрім даної локації, в нас роботи проводяться ще безпосередньо в районі острова Фестивального, острова Кемпа сьогодні. Там працює наш комунальний замснаряд, досить ювелірна робота, в нього там досить багато комунікацій, які проходять по одній річці. Він виконує роботу аналогічно по очистці. І ще один замснаряд, придбаний обласним коштом, чистить Буг у місті забору води водоканалом. Вони там дуже багато тисяч кубов беруть за сутки, їм треба, щоб вона була чиста. А якщо вона йде грязна і цвіте, то вони дуже багато потребляють каулянта, щоб її очистити. Робітники жаліються, багато сміття дістають з річки. Шини, пакети, пляшки – все, що люди залишають після відпочинку та навмисне викидають у воду. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «Віта».